Заплановано відремонтувати 20 об'єктів територіального значення, з них 4 капітальним та 16 поточно середніми ремонтами. Але можна вже сказати, що по 3 об'єктах розпочаті роботи. Це дороги такі, як Т-2302 Чернилівка-Городок-Смотрич, Т-1804 – це Корець-Славута-Антоніни, та Т-2311 Хмельницький-Волочиський на ділянці від села Гонорівка до Користова. Ці роботи вже розпочалися, будемо надіятися, що будуть і завершені.